Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні вночі мають привезти тіла загиблих у Польщі заробітчан, жителів села Серетець Зборівського району Івана Кошина та Ігоря Кметя. Про це розповіла сестра одного з загиблих Світлана Кметь. За її словами, 80 тисяч гривень на перевезення тіл жителі Залозецької громади та родичі вже зібрали. Вчора в селі Серетець була наша знімальна група. Ми знаходимося у селі Серетець Зборівського району, звідки родом загиблі заробітчани. Родичі ситуації не коментують. Ми зустріли вчительку 28-річного загиблого Наталію Гулу. Вона розповіла про чоловіка. Знала я їх добре. Ну, Ігора краще, тому що він народився в нашому селі, ходив до школи тут. Я в 5 класі була його класним керівником. От. Був звичайний хлопець, сільський, так як всі. Часом був якийсь жартівливий, часом був непослушний, але він був добрий, він був дуже добрий і дуже щирий. Також жінка розповіла й про 46-річного чоловіка, який загинув. Івана я знала, наскільки він був однокласником мого старшого брата. Вони одружилися з Любою десь приблизно скільки? 14 років тому, бо його дружина Люба працювала на школі вчителькою. І вони виїхали в Тернопіль. Так, фактично він прийшов сюди в Серетець за зятя. Але виїхали в Тернопіль, він там мав кімнату в сімейному гуртожитку. Він там спочатку також працював десь в Тернополі водієм. Але я не знаю, чи в нього там скорочення на роботі було, чи як там, я не знаю. Ну, справа в тому, що він також змушений був поїхати на заробітки. Жителька села Наталія Трачу каже, що чоловіки поїхали на заробітки у Польщу 14 серпня цього року. Тут бабця їхня жила, але вони кожного тижня приїжджали, тут городи садили, які треба було робити. Та кожного тижня приїжджали, тут допомагали. Загалом у селищі Серетець Зборівського району проживає 350 осіб. Зараз жителі села та навколишніх сіл збирають допомогу, щоб привезти тіла загиблих з Польщі. Зібрали 10 тисяч гривень, каже староста села Серетець Ігор Балтарович. Один виходець з нашого села, молодший чоловік, це Кметь Ігор Миколайович, і другий чоловік старший, Кошин Іван, батькові не знаю, стараються люди допомогти, хто як може. Голова Залозецької об'єднаної територіальної громади Любомир Фесик розповів, що у їхній громаді проживає 6600 осіб, тисяча із яких працюють за кордоном. Для родини загиблих із бюджету Залозецької громади виділили 2000 гривень. Перша сума, я чув, що було запропоновано щось біля 10 тисяч доларів, але десь поспілкувавшись, знайшли фірму львівську, яка пообіцялася доправити людей цих померших вже, верніше, загиблих порядку 70-80 тисяч гривень. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Вони були родичами, дядько та племінник. Коли поховають чоловіків, наразі невідомо, повідомила Світлана Кметь. 16 підписів зібрали тернополяни, щоб збільшити висоту обмежувача на Гаївському мості. Цю петицію зареєстрували в міській раді 7 листопада. Її автор Микола Якубовський. Щоб петицію розглянули на сесії міськради, за 30 днів треба зібрати 300 підписів, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Зазначу, відремонтований висотний обмежувач руху на Гаївському мості мали встановити сьогодні. Чи є він там, перевіряла наша знімальна група. Це Гаївський міст, і зараз він без обмежувача руху. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович каже, що ремонтувати його розпочнуть в понеділок, 18 листопада. Телефоном речниця патрульної поліції Катерина Басалига повідомила, що допоки не буде встановлений обмежувач, патрульні регулюватимуть рух і стежитимуть, щоб висотні машини не проїжджали. Це відео відзняте сьогодні о 16 годині. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович зараз в Івано-Франківську. І телефоном розповів, чому не ремонтують обмежувач. Не ремонтував, тому що не відшкодовано нам витрати, ті, які навіть ми понесли, то раз. А друге, що є проблеми з тим, що виділити додатково ще зварювальників, які зараз дуже зайняті на тих роботах, які ми виконуємо в Івано-Франківській і в Тернопільській області. Повного робочого дня, я думаю, що достатньо буде для того, щоб його відремонтувати.
Директор «Тернопільмостбуду» Юрій Левкович каже, що відремонтований обмежувач руху встановлять 19 листопада. Водії, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що проти встановлення конструкції. Я вважаю, що він не потрібен, бо він перешкоджає руху. Там чув, що хоче підписати петицію, підпишу обов'язково. Я вважаю, що він не потрібний, а якщо його ставити, то ставити, щоб він був трошки більший. Тому що він дуже заважає з цими низькими, низькою частиною проїжджати машинам. Ранком ми, виїжджаючи на маршрут, ми запізнюємося. Чуть не годину ми вистоїмо. Ранковий час, особливо з пів восьмої до дев'ятої, пів десятої години, практично дуже тяжко виїхати, довго треба стояти в пробку. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст в аварійному стані, тому обмежувач висоти ніхто піднімати не буде. Акт обстеження шляхопроводу через залізничну колію по вулиці Об'їзній, протасаючи в місті Тернополі. Це висновки тріади науково-виробничого підприємства, яке в своєму висновку чітко зазначило, що міст знаходиться практично непрацездатний. Для проїзду просто його потрібно було закривати. Однак, для того, щоб уникнути колапсу по місту Тернопіль, було вирішено виготовити схему організації дорожнього руху, згідно якої, яка погоджена в поліції і проєктантами, яка, де було вирішено обмежити габарит до 2,50 і тонажність до 3 тонн. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 11 листопада на Гаївському мості в Тернополі вдев'яте за 3 місяці збили висотний обмежувач. У нього в'їхав автомобіль. Члени Тернопільської коаліції громадських організацій «За чесні та прозорі вибори» відправили резолюцію до Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Міністерства внутрішніх справ і Центрвиборчкому. У ній закликають вдосконалити виборче законодавство. Про це сьогодні повідомив координатор коаліції «За чесні та прозорі вибори» Іван Марчук. За його словами, члени коаліції були спостерігачами на цьогорічних президентських та парламентських виборах. Розповідає, після моніторингу виборів і передвиборчої кампанії вони виявили 7 проблем та недоліків виборчого законодавства. Це дочасна агітація, порушення правил ведення агітації, кандидати-клони, помилки в реєстрі виборців, непристосованість дільниць для людей з інвалідністю, мала сума штрафів за виборчі правопорушення та неприйняття виборчого кодексу. Їх обговорили з поліцейськими та склали резолюцію. В документі також запропонували, як виправити ці недоліки. Розглянути можливість запровадження процедури електронного голосування. Запровадити голосування до Верховної Ради та інших виборчих органів влади тільки за відкритими партійними списками. Ввести суттєві обмеження на розміщення політичної реклами та на витрати на неї. Чітко сформулювати в законі ознаки політичної реклами, враховуючи наявність політичних гасел та кольорової гами. Провести ґрунтовну судову реформу, результатом якої будуть більш суворі судові рішення щодо порушників виборчого законодавства. Посилити відповідальність та суттєво збільшити штрафи за правопорушення, пов'язані з виборами, хоча б в 10 разів. Визначити розмір штрафу адекватно до вартості реклами. Внести зміни в законодавство для встановлення більш точної кваліфікації покарань при порушеннях. За словами Івана Марчука, автори резолюції розуміють, що до виборів до місцевих рад ці недоліки не виправлять. Коаліцію громадських організацій «За чесні та прозорі вибори» в Тернополі створили в березні цього року. Ініціатором цього руху стало творче об'єднання «Нівроку», повідомив його керівник Олександр Домбровський. За його словами, проєкт фінансує фонд сприяння демократії посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. До коаліції увійшли 12 громадських організацій міста. Тернополяни видобували криптовалюту в одному з приміщень «Укрзалізниці». Техніку підключали до електромережі залізниці. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Це кадри з приміщення, де видобували криптовалюту. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Під час обшуку правоохоронці вилучили 16 металевих конструкцій із відеокартами, платами і жорсткими дисками, розповіла старший слідчий Тернопільського відділу поліції Мар'яна Крупа. За її словами, з допомогою цього обладнання, яке було під'єднане до електромереж «Укрзалізниці», видобували криптовалюти. Мар'яна Крупа каже, це робили працівники одного із підрозділів «Укрзалізниці» в Тернополі. Зараз встановлюють суму збитків.
надійшло повідомлення виконуючого обов'язку Львівського управління департаменту економічної та інформаційної безпеки про те, що група невідомих осіб з приміщення «Укрзалізниці» викрадає електроенергію для здобуття електронних криптовалют біткоїн. За словами Мар'яни Крупи, криптовалютників можуть засудити до 3 років позбавлення волі. Це передбачає частина 2 статті 188 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. У ній йдеться про викрадення електричної енергії без приладів обліку. У ці хвилини розпочинається гала-концерт та нагородження учасників першого етапу 2-го відкритого конкурсу вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. Захід проходить в обласній філармонії. Зараз там перебуває наша кореспондентка Ірина Терлюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Поруч зі мною зараз знаходиться лауреат конкурсу, якого зараз будуть нагороджувати. Андрій Жуковський, вітаю вас, пан Андрію. Отже, розкажіть, що виконували на цьому конкурсі, у якій віковій категорії змагаєтеся і, власне, що дає вам цей конкурс? Я учасник 4-ї вікової категорії, це найстарша вікова категорія. І було 2 тури, вчора перший, сьогодні другий, і нагородження, гала-концерт. В першому я співав арію Фігаро з опери Весілля Фігаро. І як степовий розвійтися з вітром. І сьогодні я співав один твір Семена Голока Артемовського, Каватину Султана з опери «Запорожець за Дунаєм». Для мене цей конкурс, звичайно, що дуже багато означає, тому що це нова сходинка, це велике переживання, нова сходинка загалом. І все, готувався довго, ну, з літа ще твори вчив, і вже почалося навчання, вже з викладачами ми все над творами працювали. Дякую вам. Дякую. Дякую, Ірино. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Ірина Терлюк. Всього участь у конкурсі взяли 40 осіб. Змагалися вони у 4 вікових категоріях, журі прослуховували їх та визначали переможців сьогодні та вчора. Конкурс відбувся з ініціативи благодійного фонду імені Соломії Крушельницької та Тернопільського музичного коледжу. Про це розповів заступник директора конкурсу Вадим Дарчук. За його словами, вперше відкритий конкурс вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької провели минулого року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині.